У центрі Чернівців знову шукали вибухівку. Небезпечну знахідку виявили пересічні чернівчани, які повідомили про неї правоохоронців. На місце пригоди миттєво прибули експерти. Після годинного огляду території вони з'ясували, що підозрілий предмет цілком безпечний. Більше розповість Марина Черней. 3 червня, 6 вечора. Всі працівники кінотеатру «Чернівці» залишають свої робочі місця і поспіхом виходять на вулицю. Територію довкола закладу загороджують, а людей просять відійти на безпечну відстань. Там працюють експерти. Вони перевіряють підозрілий предмет. Адже до правоохоронців надійшов дзвінок від громадянина, який повідомив, що біля кінотеатру «Чернівці» на вулиці Університетській в обласному центрі він помітив підозрілий пакунок, залишену без нагляду сумку. Нагнали жаху та марно. Як виявилося, підозрілий пакунок, який знайшли 3 червня біля ось цих телефонних будок, виявився звичайним пакетом з літературою. Їх, можливо, забули ось ці продавці книг. Однак коментувати ситуацію вони навідріз відмовляються. У міліції кажуть, про загублений пакет з літературою ніхто не повідомляв. Отож, кому належить підозрілий пакунок – невідомо. Та попри те, що знахідка виявилася небезпечною, правоохоронці і надалі закликають людей бути обачними і повідомляти про подібні знахідки. Чернівчани лише за. Розповідають, не забувають про безпеку, адже ніколи не знають, що наступного разу може виявитися у таємничій коробці. Може, якась взривчатка, там може якась шкоду хтось хоче зробити, ну, щось зірвати, щось стати, треба дзвонити. Треба бути дуже уважним, тому що як ми не будемо дзвонити, люди привикнуть і вже на той пакунок не будуть звертати уваги, а треба звертати увагу, якщо там нема нічого. Потрібно, бо тому що скільки людина не знає, що там може бути, це може викликати якусь небезпеку, можливо, там бути вибухівка або ще щось таке. Тому краще зателефонувати на гарячу лінію і нехай приїде спеціальна служба, це все дослідить, подивиться, що там, і так буде безпечніше. Правоохоронці зауважують, у Чернівцях останнім часом кількість таких викликів зросла. За цей рік не знайшлося жодного небезпечного предмета. Однак ми дуже дякуємо громадянам за таку позицію, тому що зараз нестабільний час в нашій державі, в такій нестабільній ситуації дуже важливо, аби люди також долучалися, щоб вони були уважними і звертали увагу на такі речі. У міліції нагадують, що під час знахідки підозрілого предмета варто пам'ятати елементарні правила безпеки, які можуть врятувати життя. В жодному разі не відкривати самотужки пакунки, відійти на безпечну відстань та не дозволяти наближатися до них перехожим. До приїзду експертів, яких викликати варто, за телефоном гарячої лінії 102. Марина Черней, Максим Шварцман, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.